Отже, усім вам, мабуть, відомий принцип Парето – 80 на 20 або 20 на 80. Парето – це був такий економіст, якщо я не помиляюся. Він намагався цим принципом описати, що 20% громадян Італії найзаможніші володіють 80% усіх багатств або територіями. І цей принцип, власне, у 1941 році переніс консультант з управління Джозеф Джуран, переніс оцей наратив про розподілення сил, переніс його на принцип у галузь контролю якості та менеджменту. Тобто він казав, що 20% щоденних зважених рішень, тут у нас нехай будуть причини, тут наслідки. 20% якихось надважливих рішень, нехай вони будуть надважливі рішення, вони дають 80% результатів. Тобто це вагомі наслідки. Дивіться, можливо, я спробую трошки простіше, простіше визначення того, так. Що 20% того, що ми робимо, від всього, те, що ми все робимо, лише 20% наших дій дають 80%. Так, власне, так і є. Я просто намагаюся ввести в контекст. А 80% якихось щоденних незначних рішень дають невагомі наслідки. Тобто це, по суті, непотрібно. Непотрібно на них зважати аж такої уваги. Цей принцип підхопився далі, і його писав Річард Кох у своїй книжці «Принцип 80 на 20». Ця книжка, по суті, про успішний успіх, що от вам треба знайти ось цей сектор, куди потрібно цілитися, оці надважливі рішення, і ви матимете 80% результату. Тобто це, по суті, така чарівна пігулка. Якщо ви знайдете щось таке, у що можна поцілити, і це матиме свої наслідки. Тобто там якісь золоті години для вивчення англійської, або щось таке, що, у що потрібно цілитися, і ви матимете те, що вам потрібно. Однак, тиранія малих рішень – це діаметрально протилежний принцип. Тобто ми говоримо, що щоденні рішення мають вагомі наслідки, а 80% надважливих рішень, начебто, вони не такі важливі, або ними можна, по суті, знехтувати. Тобто це, по суті, стається, коли рішення приймаються без урахування контексту. Коли ми не бачимо чогось, якихось прихованих механізмів, наприклад, якщо ми хочемо вивчити англійську, то бувають такі фактори, коли не вистачає часу, коли можна захворіти, коли можна ТСЕ 5-10. І ось це все накопичується, і ось ці щоденні проблеми, щоденні рішення, лінь або якесь небажання, воно може призвести до того, що ніякого прогресу взагалі немає. І оті золоті години, вони ніяк не допомагають взагалі. По суті, теорію малих рішень можна звести до того, що це ряд рішень індивідуально малих і незначних, вони у кількісній та часовій перспективі сукупно призводять до більшого і значного результату. Тобто, по суті, не можна виділити якийсь такий надважливий сектор, в який потрібно цілитися, а оці всі щоденні побутові рішення, вони грають набагато більшу роль, ніж щось таке, що ми беремо в увагу. Описана ця тиранія американським економістом Альфредом Каном у 1966 році. І також є такий хрестоматійний приклад, який пояснює цю тиранію малих рішень. Це трагедія спільного або нераціональне використання спільних ресурсів. Припустімо, у нас є четверо фермерів, які заробляють на життя тим, що вирощують яблуні. І там якось їх або продають ці яблука, або там виробляють з них сік, або щось іще. І вони живлять свої дерева з одного озера. Тут, по суті, у нас є така територія, там чотири фермери, і вони беруть усі воду з одного озера. І, власне, усі фермери багатіють, і що вони вирішують? Вони вирішують розширювати своє виробництво. Тобто, по суті, вони можуть докупити дерев,
кожен фермер вирішує докупити дерева або, або збільшити своє виробництво, і таким чином їм потрібно більше води. А спільне джерело ресурсу одне – це озеро. І от виходить так, що вони збільшили своє виробництво, але вода висушується, і вона не встигає відновлюватися. І виходить так, що через деякий час їхнє господарство занепадає. Тобто, от, по суті, це таке рішення для кожного з них начебто раціональне – збільшити господарство, тим самим збільшивши прибуток, але озеро висихає набагато швидше, і таким чином вони можуть понести навіть більших збитків, аніж якби вони не вирішували не розширювати своє господарство, а вкласти зароблені кошти у щось інше. Також згадки тиранії малих рішень зустрічаються іще з давніх часів, іще з давньої Греції, з давньої Риму. Там такі філософи, як Арістотель і Тукідід, вони говорили про те, що вони скаржилися на жителів стародавньої Греції та Риму через те, що вони не хотіли брати участь в політиці. Начебто вони займалися власними справами і в політику не хотіли лізти, бо це, власне, було або поза межами їхніх інтересів, або у них було дуже багато власних клопотів, і через те вони не хотіли або не могли знайти час на вирішення суспільних загальних проблем. І ось ця тиранія малих рішень, начебто, якщо одна людина не хоче займатися проблемами суспільного блага, то це нібито нічого. Але така людина не одна, їх збільшується, тобто, по суті, ніхто не хоче займатися суспільними проблемами, проблема погіршується, і таким чином це впливає на добробут усіх людей, незалежно від того, цікавляться вони цим чи не цікавляться. Власне, так виходить, що нікому до цього немає діла, але коли проблема загострюється, всім уже є діло, але вже займатися цією проблемою або занадто пізно, або невигідно, і усі потерпають від збитків. Власне, це все, що я хотів розказати. Так? Я просто намагаюся зрозуміти більше математичну модель цього явища. В мене в голові зараз дві моделі. Ти можеш, я тобі опишу обидві, ти скажеш ближче до якої з них воно. Одне явище, це воно відоме в економіці як задача про вилов риби на озері, коли є величезне озеро, на якому є там тисяча цих фірм, які там виловлюють рибу, і кожна з них може отримувати там до $1000 прибутку. І кожну з цих фірм просять якби частину прибутку виділити на очисні споруди. Там вона має з тих тисяч, припустимо, 300 віддавати на очисні споруди. Але це не обов'язково. І вона може скоротити якби свої витрати, прибравши ці $300, але тоді риби стане менше на озері. Але риби стане менше на 0,1%, і тому вона втратить $1, а виграє 300. Але всі фірми втратять по $1. І тоді виходить, що рівновага менша, власне, про яку ми вчора розмовляли, вона призводить до того, що всі вимикають свої споруди очисні, і в озері взагалі не залишається риби. От, а якби всі витрачали по $300, то всі би заробляли по 700, відповідно. От, це одна модель. Це там, де просто немає рівноваги Неша. А друге, що в мене в голові є, це Макс Базерман. Це викладач економіки в якомусь американському університеті, який з року в рік проводить один і той же експеримент над студентами. Він оголошує аукціон, де лотом є 20-доларова купюра, стартова ставка $1. І єдиний нюанс цього аукціону в тому, що платить не тільки той, хто виграв його, але і друге місце так само платить. Тобто той, хто назвав другу за розміром ставку, передостанній, якби, він теж платить, нічого не отримує. І в результаті він цю купюру продає за $200 в середньому. Тому що коли доходить до $19, там ще якийсь раціональний сенс віддати 19, щоб отримати 20, є. Але далі той, хто перед цим поставив 18, він піднімає до 20 для того, щоб зменшити свої витрати з мінус 18 до 0. Потім той, хто ставив 19, бачить, що у нього тепер мінус 19. Йому вигідно зменшити з мінус 19 до мінус 1 і так далі. От, тобто такий ланцюг локально правильних рішень знову. Тобто це те, що в них спільне, якби локально правильне, але от є така модель, власне, суто задачі на екологію, і є оця модель дивного аукціону. Яка ти вважаєш ближче?
так сказати, важко. Взагалі, ця титанія малих рішень, вона дуже контекстно залежна, і потрібно розбиратися на місці. Так, мені здається, що перша це прямо те про що Даня розказує. Але ж в другому випадку там рішення підняти ставку ніколи не було локально правильним, інакше би воно не призвело до того. Локально правильно, тобто воно переводить тебе в більш вигідний стан. Тобто це знову рух за нешем. Тобто, знову ж таки, можна сказати, як більш вигідно. Витратити 0 доларів, чи витратити 25 доларів, щоб купити 20. Окей, це мається на увазі, що це правильне рішення без врахування прогнозу у наступному часі. Можливо, то, що додається якесь принципове бажання перегонів. Я ж оці зусилля, які я доклав до того, щоб не знецінювати їх, тому я додав ще трошки, ніби видаю. Це, можливо, ілюзія. Ну, типу, я плачу не за лот, а я плачу за емоцію, яку я отримую під час аукціону. І виграш його. Так, але по факту це мінус 200 баксів. Так. В цьому випадку дійсно платять за емоцію. 180 тобі ж дають. Добре. Тобто, по суті, перша економічна модель – це про те, що усі або відмовляються, або погоджуються платити за оці водоочисні споруди. Якщо хтось відмовляється, то це впливає на іншого, він також може відмовитися. В першій суть в тому, що немає рівноваги Неша, тобто рівновага Неша призводить до загибелі всієї риби. Тобто, коли всі платять, в озері є мільйон доларів риби, одному гравцю вигідно, не змовляючись з іншими, свої споруди відключити. Зекономити 300, втратити 1. Ось, тобто рівновага Неша каже, що ось цей стан нерівноважний. Цей стан, коли всім добре, нерівноважний. Тобто він потребує якогось зовнішнього адміністративного втручання, потребує обов'язку вмикати ці очисні. Тобто, якщо немає органу, який це контролює, то тоді всі відімкнуть свої водоочисні споруди. Ну, але ж з такою самою логікою можна сказати, що можна не ходити на голосування. Ваш голос ніколи нічого не вирішить. А це інше. Ну, це парадокс голосування. Ну, так, але це теж цікавіше. Ну, от, власне, тиранію малих рішень, можливо, можна позбутися, коли є якийсь орган, який зобов'язує так робити, хоча, здається, немає якоїсь логіки особисто для мене це робити, але для загальної картини так потрібно зробити, щоб усі не постраждали. Фактично про те, що людина не може сама знати все, що їй потрібно, якби наперед. Та, що треба якось кооперуватися для того, щоб ці інтереси продумувати для всіх. Тобто ми доходимо до того, що колективна раціональність завжди краще, ніж якісь особисті плани. Моя сьогоднішня тема – це ефект Стрейзанд. Можливо, ви про нього чули, можливо, ні. Зараз я вам трошки про нього розкажу. Отже, це той ефект, який виникає, коли хтось намагається приховати або цензурувати, тобто обмежити доступ людей до певної інформації. От, і коли ці спроби приводять до прямо протилежного ефекту. Власне, називається він так на честь Барбари Стрейзанд. Сподіваюсь, хтось чув це ім'я. Вона доволі відома, і вона так сталося, що коли збирали дані про стан ерозії каліфорнійського узбережжя, то фотографії її маєтку потрапили на сайт цього проєкту. Проєкт, власне, не був якимось там осінтерським, там розвідувальним там чи ще щось. Вони просто там дивилися, як це узбережжя, з екологічної точки зору, як воно взагалі виглядає, які зміни в ньому відбуваються і так далі. Але так сталося, що фото її маєтку потрапили на сайт цього проєкту, тобто в публічний доступ. І, відповідно, вона намагалася заборонити використання цих фотографій, тобто попросити їх видалити з цього сайту. І вона подала позов до суду для того, щоб ці фотографії видалили. Після того, як інформація про те, що на цей позов подала, просочилася в інтернет, відвідування цього сайту, зокрема фотографії її маєтку, виросло просто в рази. Ну, тобто, відповідно, ми всі розуміємо так, що у людини було якесь бажання приватності і так далі, але, на жаль, в даному випадку воно призвело до не того ефекту, якого вона очікувала. От, і, відповідно, якби вона про це не казала і не намагалася подавати позов до суду, цілком ймовірно, що ці фотографії ніхто б або не побачив, тому що, чесно, оскільки ви знаєте людей, які сидять і продивляються фотографії там ерозії океанського узбережжя. Але так,
фотографії подивилися просто тисячі людей по всьому інтернету. Я думаю, сьогодні досі хтось ще їх і дивиться. От, тому, скажімо, вийшло трошки ніяково. Це теж дуже класну історію про Бейонс справи. О, супер. Так, так, так. Така досить популярна фотографія, невдала з якої, з якогось виступу. Ось вона. Але це вже у вигляді мему. Та це вже мем. Тому вона така трошки страшна вийшлась. Так от, і юрист якраз виграв справу, щоб цю фотографію видалили з публічного доступу, але, як бачите, ну... Не допомогло. Але справа була виграна. Інтернет це пам'ятає. Так. Ну, тобто, чисто юридична сатисфакція у них є, але де-факто це ні на що не вплинуло, так? Сумно. А цікаво, вони не здогадувалися, вона не здогадувалася, що це так буде? Я думаю, ну, це ж треба якось раціонально мислити про те, як, що інші люди мислять не так, як ти, можливо, так? Тобто, ну, можливо, хтось думає, що от я подала позов, вони видалять всі фотографії і копії всіх інших фотографій, ну, це ж так працює, правда? Вона розраховувала на розголос і якусь медійну цю увагу. Ну, окей, мені суб'єктивно здається, що навряд чи, але точно ми не знаємо. Ну, по факту люди почули про цю історію, почали скидувати один одному. Подивися ти, чи вона то що там відбувається, подивися фотографію. Ти поля, який прикол. Так, до речі, насправді, якщо люди, які знають про цей ефект, вони можуть ним користуватися якраз цією метою, тому що вони можуть там казати, ой, там у нас там щось там забороняють. Люди такі, о, забороняють, давайте це все подивимось. І от я якраз хотіла розповісти про дуже релевантну для України історію, можливо, в чаті вже хтось бачив. Це те, що Медведчук спробував заборонити книгу про справу Василя Стинця, так, тому що він грав в ній дуже важливу роль в плані того, що він де-юре був адвокатом Стуса, але де-факто він ну, доклав зусиль радше до того, щоб його засудили, ніж до того, щоб його виправдали, а це якби не те, що має робити адвокат, якщо хтось не в курсі. І, власне, була видана книга «Справа Василя Стуса», і Медведчук пробував заборонити видання і розповсюдження цієї книги в Україні. І коли, власне, про це довідалися, почали писати дописи, що от нашу книгу там, а ми видаємо книгу, її хочуть заборонити там і так далі. І люди такі, о, цю книгу хоче заборонити Медведчук, треба брати. І просто в перший день, якщо хтось пам'ятає, коли ви заходили просто на сайт, намагались купити цю книгу, її вже не було. Її просто викупили просто в перший тираж в один день. І це прекрасно, я вважаю. Там ще, здається, історичні події якраз гарно підлаштовувались, що ще продажі можна було замотивувати історичною складовою. Типу, як зараз, здається, було інтерв'ю із Забужко, де у неї запитували, хто має перший отримати премію за літературу, там ви чи Жадан? А вона говорить, я думаю, що її має отримати Стус, тому що це історично болить. І тобто ще з цієї позиції книга б гарно продавалася, тому що вона має історичний підтекст, який зараз актуальний. Ото книга гарно продавалася, а тут вона розлетілася за пару років. Гарячі пиріжки. Просто небагато, не так багато людей, які цікавляться Стусом як історичною особистістю. Або історією, якщо чесно, так? Ні, ну коротше, мені здається, це дуже потужно важі. Ну так, плюс фільмний досвід, тому що події перегукуються, ми маємо, ну, фактично схожий досвід, це нам відгукується, і ми його більше розуміємо. Ну, про схожий досвід, так. Наприклад, зараз, знаєш, що краще продаються книжки про війну, навіть якщо це не українсько-російська війна, а якісь інші, тому що просто у нас зараз схожий досвід, який ми переживаємо, і він впливає на те, наскільки ми хочемо дізнаватися більше про досвід інших людей, там інших поколінь тощо. Але так, це вже трошки інший ефект буде. От, але я хотіла ще всіх запитати, може ви теж знаєте якісь такі приклади, от, власне. Як приклад з Бейонсе. Може, у вас в житті таке було, або ви знаєте якісь приклади з інтернету, коли таке відбувалося, що хтось щось намагався заборонити. Навіть якщо ви згадаєте просто там приклад, там, не знаю, умовно з дитинства, там, да, коли там батьки кажуть, там не читай там типу цю книжку, там, наприклад. Ну, я знаю. Всі найкращі книжки на поличках, там все там не читай. Так. Забороняли Гаррі Поттера. О, ти його любиш? Не читай книжку? Так. Ну, Емми Антонюк є подкастні, це ніхто не буде дивитися, ну ви розумієте, це експлуатує, в принципі, схожий ефект. Я знаю багато прикладів, мене цікавить ігрова індустрія в якомусь ступені, і там періодично зливають якісь бета-версії ігор, ну, звісно, які не мали потрапити в суспільний досвід, доступ. І, ну, і, звісно ж, видавництво намагається там заборонити розповсюдження, там якимись штрафами карати ті самі там YouTube-канали, які про це намагаються розповідати. Але так, це теж часто має зворотній ефект. О, це, до речі, дуже цікава дискусія про піратство може бути зараз. Ну, от дивіться, я просто так життєвим бачом поділюся, що
наприклад, якщо хочете торрент на фільм якийсь скачати, а його забороняють там через суд, то дивіться на сайт Lumen Database, і ви там побачите список сайтів, де лежить цей фільм. Мотайте собі на вус. Це який би перелік сайтів, де він має бути заборонений? Ну там в Гуглі видає. Ми видали там результати пошуку через там скаргу. Ага. Заходьте на ту скаргу і вам там прямо... Це розумно. Але так, знову ж таки, Тарас, це все ж таки доволі неоднозначне явище. Я знаю, що деякі люди ставляться до нього якраз як до того, що знання мають бути там суспільним надбанням. Деякі люди ставляться до того, як до того, що автори мають отримувати гроші за свою роботу. В принципі, я розумію і тих. Мені здається, що в цілому має бути якийсь адекватний підхід. Якщо у вас є можливість платити за контент, то будь ласка, робіть це. Якщо це не російський контент, прошу. Але в цілому є певний нюанс в тому, що так, якщо щось потрапляє в інтернет, то в інтересах автора може бути популяризувати це, тому що, наприклад, я не знаю, як ви, я з тих людей, які можуть там подивитися там книжку в інтернеті, і потім її купити. Тому що я така, ну блін, люди зробили класну роботу, я хочу їм подякувати за це. От тому в цьому плані можна теж задіювати тактику, типу, забороніть свою книжку, і потім всі будуть її читати. Теж може спрацювати. Але я наприклад, що ректорів спочатку Вінницького університету, потім Харківського національного Таразіна. Заборонили визнавати плагіатором через суд цього відбулося. І того, ну, якби, з адекватним людям зрозуміло, що вони плагіатори, якщо вони цього добивалися і добилися. І я дуже надіюся, що це буде мати ефект Стрейзен, і просто з ними перестануть питатися. Ну, повертаючись до ефекту Стрейзен, то я насправді хотіла ще сказати, що от можна реагувати по-різному. Ну, мені здається, важливо розуміти, що це когнітивне спотворення не тільки в тієї людини, яка цей ефект запускає, умовно кажучи, коли починає щось забороняти. Це ще й питання в тому, як діють інші люди. Тому що це інші люди, вони теж можуть бути раціональними або не дуже раціональними гравцями. І якщо ти намагаєш людям щось заборонити, є люди, яким це окей, вони не будуть це лізти. А є люди, у яких це навпаки запускає бажання зробити абсолютно тобто, протилежно. В будь-якому випадку це їхня реакція є також неадекватна, бо згодник невідповідний результату. Яким чином неадекватно? Але цього моменту, а ті уваги, яке йому приділили, не є відповідні. Тобто це також як когнітивне спотворення. До речі, це в цій трагедії спільного і тиранії малих рішень, там був ще приклад про ітакську залізницю, яку закрили, тому що люди переважно їздили автобусом, машиною, вітерок літали, але зрештою тільки залізниця їздила в будь-яку погоду весь рік, і коли її закрили, це було погано. От і ну, якісь із дослідників цього явища казав, що люди приймали рішення от короткотерміново завжди, а оце рішення про закриття залізниці, воно було типу довготерміновим, одним великим рішенням, яке якби, ну, не в співмірній площині лежить з цими маленькими рішеннями. Тобто, що просто площини, в яких ці рішення приймалися, різні. І, ну, якби це проблема. Я б хотіла ще один коментар додати стосовно того, чи це дійсно нераціонально. Тому що, якщо ми кажемо про фотографію там маєтку Барбари Стрейзен чи фотографію Бейонсе, чесно, це ніяк не вплине на наше життя, або там на їхні, я думаю, не сильно вплине. Але якщо ми говоримо про випадки цензурування якоїсь спільно важливої інформації, наприклад, якщо ми кажемо там про справу Стуса, якщо ми кажемо про спробу прийняття там законів у 2013-му, там коли у нас був Янукович президентом, так якби суспільство не почало реагувати на ці заборони, якби суспільство не почало асиметрично і раціонально реагувати на це, ми б отримали дуже погані довгострокові наслідки. Тут якраз треба розуміти, що ми не можемо бути повністю раціональними, не будучи інколи ірраціональними, назвемо це так. Тобто ми не можемо діяти тільки симетрично, бо якщо ми будемо діяти тільки симетрично, ми подумаємо, ну окей, сьогодні нам заборонили зайти на цю сторінку, там завтра на цю, там, ну нічого страшного, в принципі, не відбувається. Так. Чому ти вважаєш, що це ірраціональна поведінка? Це в лапках. Це ірраціональна в лапках, знаєш? Тобто, тому що деякі люди думають, що вона раціональна, а справді це не так. Тобто вона може бути не симетричною, але вона має сенс довгострокової перспективи. Раціональність, вона ж не має бути симетричною. Так. Так. Вихідство конспірологів США змирилося з тим, що в американського уряду є секретні зони і не заломилося в зону 51. Розумієш, то було б на один поламаний паркан менше. Можливо, там травматизм було б Я думаю, що американському правительству треба зробити якийсь об'єкт і заборонити туди ходити. Заборонити туди ходити, щоб... і вакцинувати там людей.
і зробити його досить безпечним, і щоб люди, які туди пробираються, все-таки бачили, що там нічого немає. Як атракціон. Скала дроні вчора казала, що там не можна чи повертатися спиною до скелі, чи що, але хто так робить? Ну, сорі, це природний добір. Проблема вирішена. Ну, це ще ж проблема і контексту. Наприклад, коли дитині забороняють чіпати щось гаряче, то вона така, ну, блін, я хочу отримати цей досвід, але це буде негативний досвід, хоча це також заборонено. Дитина може не знати, що це буде негативний досвід, вона знає тільки, що їй це заборонено, і вона не в курсі, чому. От коли не пояснюєш дитині чому, це дуже погано. Справа в тому, що коли ми кажемо дитині, що каструля гаряча, то виходить так, що дитина все життя чує, що каструля гаряча, але немає власного досвіду і немає жодних емоцій. Так, це теж. Так. І, ну, але коли воно тягнеться, вона на все своє життя запам'ятає, за них більше ніколи не братиму, є ручки. Ну, тут просто два моменти. Перше, типу, не можна нічого чогось забороняти, не пояснюючи. Тобто, якщо дитина вже достатньо доросла, щоб вислухати якесь там речення, яке пояснить, чому цього не варто робити, то треба їй пояснити. І друге, так, якщо є можливість дати дитині більш-менш безпечний досвід того, які у цього наслідки в контрольних умовах, це окей. Але якщо це наслідки, умовно кажучи, там не знаю, не треба там пити мишляк, то якби не треба практикуватися в цьому. Да, ну, почнемо з цього, в принципі. А тому треба розрізняти. Так, я згадав ще приклад про цей ефект. Є проблема, як зробити умовні позначки в місцях захоронення там ядерних відходів, які потрібно тримати там 20 тисяч років. Ну, як це зробити без слів, тому що мови змінюються, там 20 тисяч років мови не будуть тримати. Умовні позначення теж, типу, те, що там пірати робили оцей, ну, череп і кістки. Чи, ну, зараз це сприймається, о, що цікавеньке. Ну, і цілком можливо там, що якщо там зараз оцей ядерний знак, то, ну, потім воно буде більше сприйматись там о, Fallout чи щось таке. Так, воно вже так сприймається. Так. І, ну, насправді досить складно, ну, типу, вигадати такий знак, який, ну, не перетвориться в свою, ну, таку якусь протилежність. Який культура не перетвориться в щось веселе. Так, так. Ну, типу, що до забороненого з часом, ну, воно перестає бути настільки страшним і скоріше стає цікавим. І там запропонували робити, ну, або не робити взагалі ніяких позначок, що це краще, ніж робити якийсь магніт уваги, або робити якісь структури, які, ну, типу, чисто психологічно сприймаються як ворожі, ну, типу, з гострими кутами. Це найкращий спосіб. Зробити просто як архітектуру там чужих, там, я не знаю, там щось. Ну, так, але, ну, так, треба не перейти в цю межу, що воно, типу, архітектурно достатньо цікаво виглядає. Потім хтось зробить гру про це. О, так. Ну, про що можна зробити гру? Так. Ну, хочуть використовувати як елемент розваги. Ну, але ж можна ввести рішення кожні там 100 років змінювати це маркування. О, це дуже хороше рішення, Леся. Ти будеш відповідати за це. На всіх захоронених ящиках, так? Але, ну, типу, інституції, тягнуть інституції дуже теж якісне явище. Ну, так, але цілком можна все ж таки забезпечити якусь там передавані знання, тому що, ну, навряд чи мови так швидко вимруть, окей, там в рамках 100 років. Ні, ми то ні, але, ну, в цілому, там, якусь кількість часу проіснуємо. Так, як мінімум, це буде вже не наша проблема. Ей. Так, добре. На цьому я закінчую. Передаю слово комусь іншому. Дякую всім. Окей, я розкажу про такий ефект, який називається серендипність. Перш за все, це англійське слово, тому я така, треба подивитися, як його в словнику, як воно там є. В общем, якщо ми подивимося в кембриджському великому такому словнику, який складають дуже розумні професори, то вони там кажуть, що це явище випадкового знаходження чогось цікавого або вартісного. Ну, якщо просто забити це в Google, то він передає або випадковість, або інтуїція, залежно від контексту. Я спочатку почала будувати теорії, як могло виникнути це слово, витратила на це певну кількість часу, виявилося, що треба було просто прочитати на одне речення більше в Вікіпедії, тому що це авторський неологізм, який вигадав, вперше вжив англійський письменник. Я навіть не написала його імені, прізвища, бо це якийсь ноунейм, взагалі нічого не гуглиться. У 18 сторіччі він писав в приватному листі, він писав другий лист про те, як випадково знайшли якусь, вважалося, що це була якась давно забута, втрачена картина, її випадково знайшли, і він використав оцей термін
Serendipity, посилаючись на давню перську казку «Три принци Серендипа». Це як така напівміф, міф-казка, переказ Билина, тому що, на його слова, принци в цій казці, вони завжди робили відкриття того, чого не шукали, завдяки випадковості та мудрості. То це якась як усна народна творчість, якісь перекази. І Серендип – це давньоперська назва Шрі-Ланки. Тобто це дуже така давня пам'ятка, ну, мабуть, як усної народної творчості. Тобто це як переказ, якась така казка про цих трьох принців. І він за назвою казки вжив це слово в сенсі, що ніби як ці принци знаходили щось цікаве, і тут знайшли цю знайшли картину. Від 2009 року була стаття британської перекладацької компанії. Вони сказали, що serendipity – це одне з 10 англійських слів, які найважче перекласти. Його справді складно перекласти якимось одним словом. Якщо спробувати вкластися в два слова українською, то, мені здається, найкраще це буде вдала знахідка, несподіване відкриття або щаслива випадковість. Коли ви не очікували, ви про це не думали, ви взагалі робили щось інше, але оп, і ви знайшли щось набагато краще, шукав мідь, знайшов золото. Оце воно. Цей термін часто застосовують до відкриттів і винаходів. Якраз тоді, коли не очікували зробити винахід, робили щось інше. Тобто взагалі про це не думали, але ось воно є. І не знаю, це, мабуть, якась іронія долі, що ця серендипність часто зустрічається в речах, які для нас є вже повсякденними. Класичний приклад – це Христофор Колумб, який плив відкривати Індію і відкрив Америку. Ось. Також, наприклад, якщо говорити про наукове щось, то це про бактерицидну дію пеніцилину, коли Олександр Флемінг залишив чашку Петрі з культурою стафілококків, він чи поїхав кудись, чи у нього була відпустка, словом, він її просто залишив в лабораторії, і коли він повернувся, він побачив, що там ця чашка була інфікована пеніцилином, і там не розмножувались бактерії. І от таким способом він з'ясував про бактерицидну дію пеніциліну. Потім також виникла мікрохвильова піч, коли вчений запатентував ідею, він помітив, що під час експериментів з радіолокаційним обладнанням випромінювання від нього, у нього були цукерки в кишені, і цукерки розтанули від оцього випромінювання, і він запатентував цю ідею, і так з'явилась мікрохвильовка. Деякі препарати доволі багато, ну, типу, наприклад, там Віагра, багато антидепресантів, потім антиалергічні засоби, їх часто використовували, точніше, їх винаходили як щось зовсім інше, а потім з'ясовували, що воно або дає там якусь... Кокаїн від кашлю. Ну, типу, щось таке. Наприклад, антиалергічні, точніше не так, засоби, які заспокійливі, транквілізатори, там прям є група їх, які першопочатково розроблялися як антиалергічні. В процесі дослідів виявили, що вони мають седативний ефект значно більше, ніж противоалергічний. І ось, типу, так вони з'явились. Деякі антидепресанти виробляли, здається, як ліки теж, чи від кашлю, чи щось з дихальними шляхами, але з'ясувалось під час досліджень, що вони дають антидепресивний ефект, і отак от воно виникло. Також є такий принцип в дизайні онлайн-діяльності, коли алгоритм дає користувачу не схожі рекомендації, а навпаки рекомендації, які протирічать тим поглядам, тим ідеям, яким користувач надає перевагу, і таким чином намагаються формувати більш таку здорову, ну, бульбашку, коли людина бачить протилежні ідеї, думки. Чекай. А люди думають, що вони щось таке стараються. Вони просто кидають те, що може людину тригерити, і вона це зловиться. Ну так, напевно, ми можемо сказати тоді, що це для людини, якщо вона побачить в цьому щось цікаве, для неї це буде як прикладом серендипності, що вона, ну, ніби як випадково знайшла щось класне. Можливо, так. Це як принцип, ну, тобто, я не знаю, можливо, розробляють якісь окремі, як для поціновувачів, типу, якісь окремі, не знаю, чи так працюють всі соцмережі, але, ну, ні, так. Теоретично, якщо, от, як Леся каже, що, типу, людина буде бачити більше таких чіпляючих постів і більше проводитиме час, то з часом, ну, там ж зараз багато чого на штучному інтелекті в цих стрічках, да, зроблено. І з часом цей штучний інтелект може якраз дійсно навчитися давати такого ж більшого.
більше якихось поглядів, які суперечать твоїм, для того, щоб ти просто, не знаю, там більше срачів розводити і так далі. Ну, да, тобто тут якби все питання в тому, з якою метою взагалі якби формується пропозиція для людини, да? Чи, чи більше просто собі, якби... Ти маєш на увазі, що, що для цієї нейромережі буде, ну, типу, там, як це, з успіхом, да, показником успіху. Ну, я тобто, чи буде оця, якби, формування людини взагалі якоюсь цінністю і якоюсь метою в цьому? Вище за все, там буде головним показником просто кількість проведених годин. А цікаво, ми не можемо поміряти формування цінностей, якісь тенденції в цьому? Ну, це ж теж можна якісь там соціологічні дослідження. Ти можеш, але вони не пишуть у соцмережах, як правило. Ну так, то знову ж таки, все про чи локальні, чи глобальні якісь взагалі підходи до цього. Ти можеш побачити просто в поведінці користувача якісь поведінкові зміни, і за ними можливо якось екстраполювати, але це дуже все складно. Ми тут тоді, ми тут натикаємось тоді на те, якщо ми говоримо, що типу мережа буде давати протилежні погляди, щоб формувати у людині там якісь класні цінності і все, то це отаке більше типу гуманістичне спрямування. Якщо ми кажемо, що це все-таки продукт соцмережа, то типу та, воно ну, трошки якби контактує. Є один класний приклад серендипності в хімії, який вплинув дуже сильно на наше з вами життя, і ви користуєтеся результатами цього. Був такий собі американський вчений, боже, як його, Рой Планкет. Він в віці 27 років працював на Дюпон і шукав нові холодоагенти. Це трошки інше. І він пробував хлорфторетилен отримати і його подосліджувати. Але коли він закачав в балон цей фтороетилен і помістив його в сухий лід, і щось там в нього пішло не так, в нього цей фтороетилен поліомеризувався до поліфтороетилену, і це вийшла така маса, яку він потім почав досліджувати, що ж пішло не так, що сталося. І ця маса потім показала дуже класні властивості, термічно стійка, хімічно досить стійка до більшості агресивних речовин, має досить нетипові коефіцієнти тертя. Він розбагатів на цьому, Дюпон на цьому розбагатіла, і зараз ми всі знаємо цей матеріал під назвою тефлон. А хто дивився тільки мені, вони це, якщо не помиляюсь, про рентгенівське випромінювання, якось також випадково відкрили, коли чи в асистентах хтось, коротше, тримав руку і випадково побачили там відображення руки. Ну, тобто, що пройшли промені і залишилось відображення кісті. І зрозуміли, що це можна використовувати в медичних якось, з медичною метою. І це, власне, воно. Там ще є кілька схожих термінів, я там, чесно, я не виписувала, як вони називаються, бо вони ще більш вущі навіть, ніж серендипність, коли, наприклад, ви не шукали, але знайшли щось погане, тут серендипність, ви не шукали, знайшли щось хороше, там не шукали, да, а там не шукали, знайшли щось погане, і ще був в Росія, коли Радянський Союз, коли вони випробовували ядерну зброю, і вони випадково, вони це робили на якомусь далекому архіпелазі, і таким способом вони коротше, відкрили цей архіпелаг, він став більш відомий дійсності, тому що про нього думали, ну, якийсь там шматок землі десь там на півночі, і ним взагалі ніхто якось сильно не цікавився, його обрали для цих випробувань, і так його там відкрили, і, здається, він навіть називається досі Нова Земля, якось так. Ну, тому що він був не те, що невідомий, але, ну, на нього не звертали увагу. Це може бути якраз так стрижен трошки. Можливо, так, тому що він був там десь взагалі далеко, його якраз обрали, ну, це там десь просто ледь не на крайній півночі, будемо там випробовувати всяку галю. Ось, і так її відкрила. От, до речі, є ще один приклад про, здається, відкриття радіоактивності. Це якраз носили в кишені цей камінчик радіоактивний, і була там чи то фотоплівка, чи фотопластинка, і там залишилися оці якраз пресери, і от якраз за цим вже почали, а чого так, а чому? Так, це воно.
У мене є ще приклад серендипності з моєї наукової роботи. Ти не збирався робити наукову роботу, але випадком зробити. Ні-ні. Я одержував графен, доповнений азотом і фтором, одним специфічним методом. І коли ми з шефом моїм безпосереднім оформили результати в якусь там статтю, понесли нашому керівнику відділу, щоб він ще почитав, бо він у нас стандартний співавтор. Він сказав, я це не пропущу нікуди, ні в який журнал, тому що я не вірю, що таке може відбуватися. Я це ніде не читав, такого ніде не написано, що от азот може отак от будовуватися просто за м'яку. Каже, не вірю, доведіть, поставте експеримент, який доведе, що це можливо. І в результаті я окремо ставив експеримент, коли графен мій взаємодіяв просто з аміаком, а не з фторидом амонію, і отримав графен, доповнений тільки азотом, і він виявився ще кращим в наших цих процесах, яких ми його досліджували. Чи відрізняється від удачі, тим, що ти можеш побажати комусь удачі, наприклад, перед іспитом і очікуєш гарного результату іспиту. А тут ти просто не очікував. Це якийсь такий більш вузький приклад удачі, але удача, ми можемо там думати удачу як той результат, на який ми сподіваємось. Ось, а тут саме удача в контексті того, що вона а випадкова, і б це саме щось абсолютно нове. От просто так, що на нас, грубо кажучи, впало. Що, рухаємося далі? Давид. Отже, ви бачите зображення схеми дороги. Задача наступна. Треба із початку в кінець доїхати. У нас є 4 тисячі автомобілів. По дорогах, там де написано Т на 100, тривалість проїзду залежить від кількості машин, які їдуть по цій дорозі. А по інших дорогах за 45 хвилин доїжджає автомобіль. Отже, у нас є 4 тисячі машин, і на початку є 4 дороги. Цієї перемички немає між А та Б. Як ви думаєте, ті, хто не математики, яка в даній грі буде рівновага Неша, коли немає перемички? Добре. Ще раз поясню. В пункті старт знаходиться 4 тисячі автомобілів. Вони можуть вибрати собі один із двох шляхів. По шляху до А тривалість проїзду залежить від кількості автомобілів, які вибрали цей шлях. Наприклад, якщо на початку 1000 автомобілів вибрали до А їхати, а 3000 до Б, то до А автомобілі доїдуть за 10 хвилин, відповідно, від А до кінця за 45 хвилин, сумарно 55. 3 тисячі поїдуть вниз, до Б 45 хвилин, потім 30 хвилин, отже 75. Згори буде 55, знизу 75. Ну, як ви самі собі розумієте, ті, що знизу зрозуміють, що їм це невигідно, поїдуть вгору. В результаті встановиться рівновага. Рівновага буде тоді, коли по 2 тисячі автомобілів поїдуть в кожен бік. В принципі, це можна із міркувань симетрії одразу зрозуміти. А що станеться, якщо між А та Б поставити коротку дорогу з тривалістю руху, по якій можна знехтувати, ну, тобто 0 хвилин? Що станеться у такому випадку? Сідемо туди і там робиться затор. Ні, будемо вважати, що там пропускна її здатність не обмежена і тривалість проїзду по ній нульова. Ну от дивіться, розглянемо цю ситуацію. У нас їде один автомобіль. От в кожній по 2000. Автомобіль із старту в А їде 20 хвилин, потім дивиться, йому туди 45 хвилин їхати, якщо він перескочить сюди, йому їхати 20 хвилин. Значить, треба перескочити, поїхати за 20 хвилин. Таким чином, один автомобіль перескочить і буде їхати старт А, Б, Енд. 2000 сюди, 2000 сюди, потім 1999 і 2001.
Потім іще один автомобіль це помітить. І так буде тривати, доки всі автомобілі почнуть їхати по дорозі від початку до А і потім від Б до кінця. А дороги по 45 хвилин випадуть і стануть невикористованими. Який буде в результаті, якою буде в результаті тривалість проїзду від початку до кінця? Скільки вона буде? Я не скажу, скільки. 80. Вона буде 80 по 40 хвилин, а на початку була 65. Якщо ви нічого не зміняли, то... Ну от, тобто дорогу... Ви розмотарили дві ділянки дороги. По суті, так, да, вони стали невикористованими. Тут справа в тому, що в обох випадках існує рівновага Неша, тому що відхилення від положень рівноваги є неоптимальним. Але з точки зору загальних витрат, це не є оптимальною стратегією. Тому в таких задачах необхідно виходити саме із мінімуму загальних витрат, а не із егоїстичної стратегії. Ну і в принципі це такий цікавий приклад. Насправді він відкритий більше 100 років тому. Але ж він не життєвоздатний. Він же не життєвоздатний. Та, зараз я... Щоб можна було проїхати за 0 хвилин, необмежені автівок. Ну дивись, це можна вважати який-небудь міст через річку в Празі. Короткий міст. Це ж не Київ тобі, да? Ну, хвилина в порівнянні із 40 хвилинами ніхто не мала. Ці, там, де фіксовано те дорівні 45, ми, типу, воно завжди менш оптимальне. Тому що навіть якщо всі 4 тисячі їдуть по цьому, там, де те на 100, це 40 хвилин. І, відповідно, в другу половину теж ніхто згори не буде їхати, тому що навіть якщо всі поїдуть через низ, то буде 40, а не 45. Я б, може, і вибрав би пусті дороги, бо там аварії є менш вірогідні. Ну, до речі, але тут цікавий момент. Тобто ти бачиш, що... Ну, тобто розумом ти розумієш, що там буде 40 хвилин, але ти бачиш попереду, порожню магістраль, і можливо, дійсно, ну, явно не всі поїдуть туди, куди їх поїхали. Не буде порожню магістраль. Ну дивися, якщо у тебе двигун, який коротше, я буду спалює пропорційно часу, то ти просто швидше за інших спалиш своє паливо, і в тебе не буде можливості їздити. В середньому будуть по оптимальному шляху їздити люди. Ну, якщо вам цікаво, я можу навести реальні приклади. Давай, реальні. Це цікаво. Зрозуміли, що буде. Отже, приклади наступні. У Сеулі рух навколо міста пришвидшився, коли автомагістраль було видалено в рамках проєкту відновлення Чхонгечхона. У Штутгарті після інвестицій у мережу доріг в 1969 році ситуація з дорожнім рухом не покращилася, поки ділянку новозбудованої дороги не закрили для руху. У 90-му році тимчасове закриття 42-ї вулиці на Манхеттені у зв'язку з Днем землі зменшило кількість заторів у цьому районі. А в 2008 році тут Йон, Гастнер і Чон продемонстрували конкретні маршрути в Бостоні, Нью-Йорку та Лондоні, де це могло б також статися. Вказали, які дороги можна закрити, щоб скоротити прогнозований час подорожі. І із таких цікавих випадків іще, внаслідок пожежі в місті Руан чи Руан, пожежа знищила міст, і протягом наступних 2 років інші мости використовувалися більше, але загальна кількість автомобілів, що перетинають мости, зменшилася. Це як зараз після закриття Південного моста в Києві. Розвантажилось? Ну, не те, щоб сильно. Ну, я не думаю, що в Києві там аж настільки неоптимальна транспортна мережа. Ні, просто менше людей стало їздити через міст. Ага. Ну, а тут саме в тому випадку, що саме пов'язано з тим, мабуть, що треба було приїхати з одного берега на той же самий берег, але через міст така оця перемичка працювала, яка створювала неоптимальну рівновагу. Цей парадокс, до речі, прослідковується не лише в транспортних мережах, і ще в деяких біологічних і енергетичних мережах. Наприклад, іноді додавання нового дроту в енергетичну мережу може призвести до блекауту. Витрати ж пропорційні до довжини дроту. Якщо
скоротити цю довжину, а тоді на вузли можна перевантажити. Це якась складна фізика. Ну, дивіться, в даному випадку у нас навантаження на А 2000 і навантаження на Б 2000. Ми ставимо перемичку, і навантаження стає по 4000. Ну, тобто, припущення про затор, воно якраз в цьому випадку валідне. Але ми розглядали модельну задачу, в якій заторів не існувало. А от у випадку енергомереж і реальних доріг затори існують, і трансформатори також плавляться. Ну, наприклад, коли вибивали якісь трансформатори, споживання не падало, інші горіли. Ну, я думаю, ви розумієте, що. І перевантаження. Так. Да. В принципі, на цьому все. А як називається цей ефект? Цей ефект називається парадокс Браса на честь, парадокс Бреса на честь німецького математика Дітриха Бреса, але його відкрив першим Артур Пігу. Це перекладена стаття, у мене тут інтернету зараз нема. Ось, в 1929 році. Але, як прийнято, називають не на честь відкривача, а на честь якогось рандомного чела. Да, тут також є такий приклад. Можу показати отака схема. Якщо забрати оцю от... Ми перерізаємо, і в результаті вантаж підскакує вгору. Тому що один буде жорсткішим, той, що розслаблений. І поясніть там, бо там готовився, нічого не зробили. Ну, це приклад у фізичній системі, як працює ця річ. Так. Ну, є чотири пружинки, типу, або резинки. Одна резинка, друга резинка, третя резинка, четверта резинка. Ці дві однакові, так само, як там, наприклад, Т-45. І ці дві теж однакові, так як Т поділити на 100. Ті, які зараз всі на нашому рисунку, ті, які зараз не натягнуті, це просто нитки які не розтягнуті. Ну, не обов'язково нитки, це... Ну, нехай, це ж просто простіше. Ну, в принципі, так, да, нехай нитки. Якщо це розглядати якраз з машинами, то так як вже вийшло з того експерименту, всі собі вибирають цей шлях, і він виходить довший. Як тільки ми перерізаємо оцю сполучення, то система сама себе збалансовує. Половина вибирає один шлях, половина другий шлях, і загальна довжина оця зменшується до, як кажучи, так. Раз і до такого стану. Без. Просто розтяг кожної з пружин буде вдвічі менше. Простіше було, як би могли різнокольорові. Я зберігаюся. І позначу це. Так. О, кльово. Це тепер зрозуміло, що це саме пружина. Шикарно. Супер, дякую. Дякую. Добре, дякую. Коли ми дивимося просто на статистичний показник, то ми бачимо тільки його, не те, що за ним стоїть, хоча нам видається, що наші показники ростуть. А в дійсності відбувається щось гірше, і це гірше може, мабуть, буде бути продемонстровано, ну, як окремий випадок, саме ефектом кобри. Ефект кобри – це просто ідіоматичний вираз, який про ситуацію, коли просили щось покращити, а стало тільки гірше. І причиною цьому є порочні стимули, які стимулюють вирішення проблеми до зворотнього. До зворотнього, і тут прикладів дуже багато. Але я не знаю, чи це правда. Сама ситуація з цими кобрами, вона анекдотична. Нібито голови кобр стали приносити британському керівництву, але насправді ці нібито голови отримували не тим, що виловлювали цих кобр, а тим, що їх розводили і просто відрубали голови. Але от
Вчора нам на лекції казали, що цього насправді в широких масштабах не було. Що було насправді? Насправді були свині десь в Америці, коли в штаті Джорджія, здається, військовим вони почали заважати ті дикі свині, і вони призначили винагороду за їх винищення. Не знаю, може там якісь кордони порушували. Що мисливці вигадали, то це як? Ну, всю свиню ж не будеш нести. Типа хвости, хвіст свині – винагорода. Що зробили мисливці? Вони пішли в свинарню і просто закупляли ці зайві хвостики і спродували. Та ситуація, яку нам вчора згадував лектор, це коли не побудували захисний екран, загорожу якусь, щоб верблюди в пустелі не вештались по залізниці, їх не збивав потяг. Бо тоді не побудували, вирішили це задорого, дешевше виплатити якусь компенсацію власнику цього верблюда, чим будувати весь екран. Але так, так. І вони їх заганяли. Наприклад, в Афганістані людям, які вирощували плантації коноплі, чи що вони там вирощують, або щось таке, чи марихуан, маку, мабуть так, не знаю, чого саме, не пам'ятаю, пропонували за знищення цього поля винагороду, що ну, тим самим хотіли скоротити кількість таких полів, але люди вирішили, що нам вигідніше засіяти і знищити, чим просто, навіть якщо вони не мали такого бізнесу, виявилось, що це прикольний дохід. Наприклад, ситуація, оце прям бізнес-проект на майбутнє. Десь таке було, але не пам'ятаю, де. І я думаю, що ми можемо опинитись в тій самій ситуації, тому що ми навіть технологічно просунутіші вже, чим десь там колись. Людям пропонували винагороду за те, що вони будуть здавати свою зброю, якусь необліковану, просто щоб зменшити кількість обігу, ну, кількість цієї зброї серед населення. І почали друкувати ну, щось, що суто технічно відповідає, на 3D-станках щось напиляти, щось задешево зробити, що мінімально відповідає ну, характеристикам зброї. І так, якби з'явилась зброя незвідки, не знати, наскільки б вона стріляла, і чи добре, чи ні. Але здати її за гроші було дуже вигідно, що виявилось неефективним. Ще є приклад такий, і от я з ним не зрозуміла, він, мені здається, стосується до обох ситуацій. У нас і міра стала ціллю, і ефект кобри спрацював цей стимул порочний. Коли пропонують історичні пам'ятки робити історичними, тоді власник цієї забудови, він не має права вносити зміни без погодження з адміністрацією. А перед тим, як внести до цього списку, люди дізнаються, що буде ходити інспекція, буде перевіряти цю вашу власність. Коли вони про це дізнаються, вони скоренько руйнують. І в Англії є випадок, коли зруйнували так 400-літню стіну просто за один день, щоб встигнути до того, як прийде комісія до її приходу. І це тут ніби не скажеш, що це статистичний показник, і не скажеш, що ну, тут міра стала ціллю, ніби хотіли на краще, а вийшло зовсім навпаки. Класно, дякую. А тут, знаєте, яке стає питання, які умови потрібні людям, щоб припинити робити такі абсурдні дії заради якоїсь вигоди. Да? Тому що там розводити кобру, щоб їх здавати за винагороду, або там верблюдів заганяти під поїзд, або ще щось таке. Це ж типу, ну нікому не хочеться це робити. Це всі розуміють, що це тупо. Тобто вони просто настільки в них нестачі ресурсів, що їм
типу, доводиться таким способом якось собі ще щось там додаткове вигризати. Ні, чому? Це може бути дуже прибутково. Може бути простіше або прибутковіше. Ну, це не цікаво, це типу, ну, ну чого? Їхати за спиною, різати їм хвости. Як гроші приносить, це можна робити. Ну, є люди, які так вважаються. Ну що ж? Окей, мені здається, що це від низького рівня розвитку суспільства. Мала на бідні люди, напевно, не знаю. Може бути заможна людина, яка наймає людей, які будуть розводити ковбри, здавати їй, і вона їх буде вже переправляти туди, де їй платять більше. Ось я вам розкажу реальний кейс. Ну, це не обов'язково гідна людина, це просто хитропопа людина. Так, тобто це певні умови суспільства, які до цього спонукають, що от можна якби вигоду отримувати певним способом. Ну дивіться, це не тільки про бідність. Наприклад, ми можемо подивитись поліції такий приклад, коли ефективність роботи поліції вимірюють за її показниками, за кількістю справ. Та, які вони подали. Більше справ, значить, у нас більше злочинності по... Так, так, так. І тоді поліція, найпростіший варіант, це фабрикувати ці справи, підкидати що-небудь. Та можна і просто їх фабрикувати, типу, яка їм різниця. Ну, такою злочинністю. Фабрикувати справи, які вони знають, що вони будуть не розв'язані. Так, так, так. І це у нас постійно. Так. Чому далеко ходити в Україні цей зелений тариф для електрики, яку виробляють сонячні електростанції? Зараз його використовують, його одразу ж почали використовувати багаті люди, щоб заробляти на державі купу грошей. Просто ставлять плантації сонячних панелей. Ні, ну, але в цьому була суть, щоб типу, розкрутити ринок, щоб, ну, там, щоб у нас будуть все більше і більше ставити панелей, то вони начебто мали б дешевшати, створиться ринок цих панелей, і типу, з часом це замінить, ну, дешевшу поки що енергетику, знижить якось ціни. Але ясно, що це... А потім на них податься податок, щоб платити податок. Але зараз це вже не платять. Це... Дальше ще ефект, який сьогодні вже обговорювався, чи ось ця вигода із зеленою енергією буде в перспективі більш вигідною, ніж використовувати цю землю як посівну площу. І чи буде вона більш зеленою все-таки в результаті? Так, да, бо туди ж використовуються і хімічні речовини, і важкі метали, так, і всяке таке. Але вони там в Китаї. У нас такого нема. У нас просто вони лежать під землею. Так, просто лежать. Ну, тобто, чи дійсно це... А, і, до речі, що стосується вітряків. Теж, ніби зелена енергія, ніби користь, але якщо їх поставити у зручному місці, де гарний вітер дує, але знехтувати тим, що це маршрут для птахів, як зробили у мене в області біля дому, так, просто знехтували... Біля Мелітополя. Ага. Так, ну там така напівзаповідна зона була до того. А тепер технологія чужа. Тепер там русня, тому я не знаю. Це гірше. Так, просто цей аспект повністю не розглядався. І нібито корисно, що зелена енергія, з іншого боку, чи принесе це нам користь у майбутньому. Ну, просто не спитали орнітологів. В тому ж числі ми можемо тепер ходити розказувати, що у нас вирос відсоток ось цих безпечних, так. Відновлюваних джерел енергії. Так. Це ж парадоксально. Тобто, це те, що якраз те, що зауважили, що відсоток у нас виріс, а користь не факт. Ну от, хоча б в деяких випадках ефект кобри можна пофіксити одним простим способом. Це блаженне незнання, просто не розказувати критерії, з яким... казати. Ну от, не говорити. Ну от, ми вам дамо гроші, але ми не скажемо за що. Ні, дивись, ти кажеш чиновнику, зроби життя комфортнішим, а я буду це вмірювати, але не скажу тобі як. Типу, нагорода людина року, так? Невідомо, але якщо сказати, що от там якомусь умовному чиновнику, ти маєш зробити життя в місті комфортнішим. Головне, що треба самому знати, що означає комфортніше життя. Слухайте, це якось, ну, можливо, просто вирішувати, приймати це рішення колективно, а не що хтось, якби маленька група чи якась людина це вирішує і сидить, знає одна, як вимірювати, а більш ніхто не знає. Я ж це не конкретно про якихось чиновників говорю. Я це говорю, от,
Просто про загальні... Це як монархія працює. Загальні ігри з винагородами там, або ще щось таке. Ну от, наприклад... Добре, наприклад, от YouTube, так? Там, звичайно, все ж таки... ну, оці от критерії, типу, підписки, перегляди і так далі оптимізовують. Але ну, ніхто не знає алгоритм, за яким YouTube видає в рекомендовані відоси. Там, від кого, тобто, які він обирає. От, і це мені здається добре, тому що не можна оптимізувати конкретно цей алгоритм, бо ніхто його не знає. Доводиться оптимізовувати... Так, саме тому цілі групи цих SEO-спеціалістів витрачають свій час на те, щоб реверс-інженірнути цей алгоритм і хакнути його. Ну, і вони це роблять, вони це дається, так. А от ще я нагадала якраз приклад, коли ми починаємо, чому стається так, що цей ефект кобри, він... створюється. Тому що цей статистичний показник дешевий. Нам складно розказати людям, як зробити краще життя. Нам складно виміряти якість життя населення. Нам простіше подивитись ВВП, так, який там показник, а не просто дивитись, хто наскільки здоровий, хто наскільки щасливий, хто наскільки розумний. Це все складно. Нам дешево подивитись один показник. І от один з таких дешевих показників – це вимірювати, наприклад, якість програміста за кількістю рядків коду, який він дав. От такий якісний показник якраз входить в майже всі метрики вимірювання, точніше методології. А може навпаки, чим менше коду, тим краще? Насправді так, оце правильніше. Кожен рядок коду, який ти написав, це ентропія, яку ти збільшив у світі просто. Ти додав щось... Але, значить, ти менше працював, значить, тобі треба менше платити. Ну. Ти більше думав, ти більше грівся. Треба зразу вимірювати, зразу мозкову діяльність. А це треба виміряти, наскільки ти добре підібрався до коломоровської складності. А вона не вимірювана, вона не обчислювана. О, Боже. Все, тепер припостівці це знають, вони знають, що це проблема. Стася, хочу щось сказати, так. Ну, наприклад, додаток Хелсі, оце для запису до лікаря, там раніше діяла така штука, що коли лікар став діагноз, за це нараховувалися якісь там йому бонуси, і вони ставили просто діагноз від балди. Навіть зараз вони пишуть від балди, тому що моя подруга прийшла, їй нічого путнього не сказали, вона висунула свої припущення, бо вона ну, прочитала, що це взагалі може бути, і її поставили хворобу Лайма, а потім звідти будуть брати статистичну, ну якби збирати статистику 100% і скажуть, ну там в Україні у Львові багато хвороби Лайма. Ну, оце прикол. До речі, от Андрій казав про індекс Хірша, тут теж такі помилки, що це теж дуже зручний показник, щоб порівняти двох вчених. Але якщо порівнювати двох вчених в різних галузях, то цей індекс Хірша буквально втрачає свою цінність, бо якісь теоретичні фізики можуть дуже довго працювати над якимось дослідженням, робити публікації, але це може просуватися повільніше і менше цитувань. А люди, які займаються, як би, так би мовити, гарячими темами, які наразі популярні, вони будуть отримувати величезну кількість цитувань. Так, і це так. Не означає, що теоретичний фізик гірший науковець, ніж біотехнолог. Соціолог, так? Да, да. Соціологів, перепрошую, тут взагалі важко порівнювати. Ну, особливо по міркам України. Мені ідея прийшла, можливо, не тільки мені, що можливо замість індексу треба вводити матрицю індексів. І тоді, коли ну, тобто важко буде одночасно кілька їх спотворити. Можна просто матрицю даних усіх тобі дати. Індекс Хірша – це ж не єдиний індекс. Деякі журнали або бази даних вводять свої показники, але нам вже зручніше по одному дивитися. Можна їх міряти. Я так чекаю, вони все одно базуються на цитуваннях. Можна придумати, наприклад, свій індекс цитування, тобто внести тільки ті журнали, які тебе цікавлять, і тоді будемо розраховувати. І ти якраз розказав наступну проблему, коли вимірюють якість наукової роботи за тим, наскільки це класний журнал. І якщо це популярний журнал, то, мабуть, ця робота хороша. Хоча в інші тези буває антинаукова фігня. Тому що можна публікувати дуже класну статтю в поганому журналі, вона вистрілить, і це ну, недооцінив себе.
І, до речі, різні бази даних, вони теж по-своєму рахують індекс Хірша тільки по тих журналах, які вони враховують. Тобто вони впевнені, що цей журнал повністю пройшов прев'ю. Є така штука, що декілька вчених можуть домовитись між собою і, типу, цитувати статті одне одного. І, до речі, конкретно ця проблема може вирішуватись за допомогою нейромереж, які будуть відслідковувати, що, типу, алгоритми взагалі це одного. Ну, теорія хакати це індекс Хірша, як ці братські могили в співавторах по 20, по 30, по 100 співавторів в статті. Просто потрапляєш, і треба потрібний момент, і все. Просто список розсилки тебе додають. Це просто показує, що Хірш поміряний із тими колабораційними списками. І без нього він буде там на порядку відрізнятися. Спокійно. Тобто те, то, що ти пишеш одне, а те, що ти пишеш там за одно зі сотнею, двома сотнями авторів, це трохи інша наука. У мене є дуже хороший приклад мого директора інституту. Він зараз віце-президент академії, керує всім відділенням хімії в Академії наук. І в чому суть? Що я хочу розказати. Він поки він не став директором нашого інституту, в нього індекс Гірша був дуже низький. Там дуже-дуже низький. 8? Ні, менше. У мене вже 7. Ні, він став директором багато років тому. Він директорує вже 20 років, десь щось таке. Коротше, суть в чому? В нього був дуже низький індекс Гірша. Ще навіть до того, як він став керівником відділу. А у нас як? Якщо людина стає керівником відділу, то вона змушує, щоб всі члени відділу, працівники відділу, включали її в свої статті, якщо вона неадекватна. Дуже корупція. Так. Вона може взагалі не читати навіть цю статтю. І в нього почав рости індекс Гірша, якраз коли він став керівником відділу. Заради чогось же треба ставати керівником відділу. Не заради грошей вже. І от його науковий доробок, саме його як спеціаліста, дуже слабкий, тому що він займався все життя вільними радикалами і нічого хорошого не дослідив. А от за рахунок його підлеглих, в нього почав рости, і в нього там щось 15, зараз щось таке. І це та людина саме, яка мені казала, що я от цього ніде не читав, тому цього не може бути. Ну от я тепер подивлюсь, хто там у нас голова по хімії Академії наук. Кошечко Вячеслав Григорович. Цікаво стало, добре. Якось відбуває бажання науку займатися. Дуже. Так. В мене на кілька років спало бажання займатися наукою. Я через це не взагалі нічого не робив, не писав дисертацію свою, хоча треба було. Давайте послухаємо про ефект Пельцмана. Я після цього, що навіть можу трошки розказати нарешті про парадокс JavaScript, про що говорили, нарешті його зрозумів. Окей, так. Ефект Пельцмана, я вчора згадувала про це. Це такий ефект, коли вводять певні заходи безпеки і хочуть цим знизити там травматичність або смертність, або кількість аварій, а це не призводить до такого ефекту або навіть погіршує ситуацію. Це взагалі з'явилося в 70-х роках, коли в США ввели обов'язкові, ну, закони про обов'язкові ремені безпеки і інші заходи безпеки в автотранспорті. І виявилось, що смертність не зменшується від цього, а, здається, навіть збільшується. І в 75-му році ось цей Пельцман, це економіст зі США, написав про це статтю, і він висловив там припущення таке. Тобто це не якийсь якби там доведений чи встановлений ефект, це просто припущення, воно взагалі описується як когнітивне викривлення. Тобто це такий ефект, який на людській психології діє, що коли люди відчувають, ну як це припускав Пельцман, що коли люди відчувають, що ризик зменшується, вони починають змінювати свою поведінку і роблять свою поведінку якби фактором, який вже зрівноважує цей ризик. Да, і тому, зрештою, ввели такі поняття, як компенсація ризику.
от за рахунок цього ефекту. І гомеостаз ризику – це типу, що ризик, ну, він якось типу балансує. Для кожної людини є якийсь певний рівень допустимого ризику, і якщо ми підвищуємо безпеку певним чином, то людина якимсь іншим шляхом ну, там, буде менш уважною, менш напружуватись, або там використовувати дані її можливості, щоб, наприклад, там, з більшою швидкістю їхати на автівці. І все одно вона якби цей рівень ризику буде тримати, тому що їй ну, лінь або більше ресурсу в неї забирає дотримуватись кращої безпеки своєю поведінкою, і тому якби цей ризик тримається на певному рівні. Я розкажу детальніше про деякі приклади, ну, особливо про антиблокувальну систему в машинах. А так їх є багато, я ну, дуже коротенько там назву кілька. З антиблокувальними системами. Антиблокувальна система. Я розкажу, як я зрозуміла, ви поправляєте, хто знає краще. Раніше, коли цієї системи не було, просто під час гальмування різко типу, блокувались колеса, втрачалося щеплення з дорогою, і машина ну, не має нормального керування, її там да, якось ну, може заносити. От довгий гальмівний шлях. А ця система вона розбиває оцей один якби, блокувальний рух на серію невеликих. За рахунок цього залишається щеплення з дорогою і краща керованість машиною. Хтось мав справу, до речі? Бо от я там коли їжджу, це треба дуже, дуже різко затормозити. Так. Або якщо перше, може ще на гололіді включитися. Так, так. От в мене перший раз включилося взагалі до цього, я їздив на представникові українського автопрому, там, звісно, АБС-ки не було. А цього року я навесні купив авто і якось поїхав за Київ, де не сильно посипали піском чи сіллю дороги, і почав гальмувати перед цим, перед світлофором. І чую, щось в машині хрустить, так наче щось ламається вже. Я так перелякався. Це її штатна робота. Так, це штатна робота АБС-ки якраз. І вона включилася через те, що я хоч і не різко гальмував, але навіть тут той ступінь гальмування, який я обрав, він все одно призвів би до того, що я поїхав би по гололіді. То що люди почали почуватися безпечніше, коли це штука? Ну так, тобто в 90-х роках у США проводили вимірювання якби, результатів введення цієї системи і встановили, що не зменшилася ймовірність аварій і травмувань під час цього. І ну, типу, є дослідження, які показують, що водії їдуть швидше, крутіше повертають і гальмують на ближчій відстані до того місця, де потрібно. Але не все так просто, тому що досліджень багато, і вони показують ну, якби, трохи суперечливі різні результати. Проводили от з цього приводу мюнхенський експеримент теж в 90-х роках. І от зараз про нього розкажу детальніше. Він там було досліджено, як це працювало на 747 аваріях. І встановили, що частка водіїв з машинами з цією системою гальмівною трішечки вища, але ну, статистично не істотно. Вища. І тяжкість аварії не мала в зв'язку з тим, чи була ця система в машині, чи ні. Але встановили ще, що у таких машинах було різкіше гальмування, зазвичай. Чи тобто різкіше тиснути. Так? Ну, так, в принципі, про швидкість, да. Це, так. Зазвичай різкіше. Або пізніше почали гальмувати. І це так, теж. Ну, але, знову ж таки, ну, якби суперечливо. Наприклад, на мотоциклах показали, що ця система ну, ефективно діє. Тобто є різні дослідження, вони показують різні результати. А там вже тоді через передні колеса налетиш. Ну я скажу, я був на курсах екстремального водіння, і один з елементів курсу якраз є відключіть, будь ласка, АБС і спробуйте виконати цей самий маневр. Типу зрозуміти, як машина сама по собі поводиться. І після цього ви зрозумієте, для чого вам був АБС. Ну, але ти ж не будеш тепер, ну, зараз немає машин без цієї системи, правда? Але я ще не включити.
як просто кнопка вимкнути АБС. Типу, ти тоді краще відчуваєш, яка в принципі небезпека. Яка фізика? Ще в цьому мюнхенському експерименті вони встановили, що частка аварій таких автомобілів більша на слизькій дорозі. І ще результат був цікавий цього, що кількість аварій зменшилась тоді, коли зобов'язали таксистів, які потрапляли в аварії, оплачувати частину ремонту. От це, типу, реально допомогло. На відміну від введення. Ну, так, тобто їхня поведінка стала якби відчутно іншою, коли вони знали, що за це їм доведеться платити. За такий ремонт. Цікаво, у львівських таксистів теж ж треба платити, чи ні? Бо це одні з найнагліших людей на дорогах. Та не, ні. Та... Ну, тут і так звичайних водіїв даних багато. Я б сказав, що на дорозі найбезпечніше це не швидко. Ну, але зрештою, в результаті цього експерименту і якби досліджень, які в цих 90-х роках проводились, якась там невідома мені раніше організація економічного співробітництва розвитку чи і розвитку, це якась європейська, коротше, організація. Це ОЕСІПІ? Так. Да. Нічого собі, бо нам туди найзумніші країни входять. Ну от вона вирішила, що типу є цей ефект, є ця поведінкова адаптація людей, і вона якби потребує уваги. Це на той момент були такі якби висновки щодо цього. Не знаю, ну, це схоже на те, як часто топляться саме професійні плавці, тому що вони впевнені в своїх силах, вони там ріки перепливають, бо такі та я зможу. А люди, які просто плавають погано вміють, то не йдуть і не топляться. Я про цей ефект, коли почув, то я одразу подумав про ядерні реакції. Про Чорнобиль. Їх типу почали робити реально суперзахищеними, ну, з системами захисту, але активними. І от там всі вважали, що вони супербезпечні, тому що у нас тут ця штука страхує цю штуку, ця штука страхує. Ну, типу, Чорнобилі вирішили її потестити в реальному часі. І все погано закінчилось. Ну, таке. Ну, дивіться, от автор, який писав про цю концепцію гомеостазу ризику, він казав, що оскільки ці АБС-ки дозволяють їх швидше, якби з тим же рівнем безпеки, то люди просто більше їздять в цілому. Тобто стає більш комфортно їздити саме там автотранспортом, тому що це просто швидше, ти доїжджаєш, куди тобі треба швидше. Більше використовувати автотранспорт, відповідно, більше аварій буде траплятися. І таким чином це якби, ну, от все одно цей рівень небезпеки, він залишається приблизно однаковим. Ну, також поліпшення якості дороги може вплинути на те, що людина засинає, і якби більше аварій через це може. Або, в принципі, їздить швидше. Тому користі дороги наші – це топ, так? Ну, так, з однієї сторони. І він приходить до висновку такого, що те, що я вислала, ці дві картинки, ви знаєте, що це таке, як це називається? Що дві картинки? Ну, або ви можете описати це, ну, не назвою, а там своїми словами. Кування непонятне. Це коли пішохідна зона не піднята над дорогою? Ну, не тільки не піднята, там в одному випадку це так, а в іншому це просто, типу, немає розділення чіткого між пішохідною і зоною для автомобілів. Це називається спільний простір, shared space, і його ввели якраз от, якби, на цій дискусії про те, як впливають заходи безпеки і відчуття безпеки або небезпеки на дорозі на поведінку учасників якби дорожнього руху. От вони вирішили, що оскільки всі будуть відчувати певну небезпеку, да, як в такому просторі, то люди будуть уважно ставитись до інших учасників дорожнього руху. І там навіть була така ще якась психологія чи філософія, що типу це якесь повернення до того, щоб бачити людей, а не просто типу там женеш і не думаєш ні про що, а ніби там ти звертаєш увагу на людину. Що для тебе ця людина грає роль, там це пішохід. Да, да. Ну, це є така кнопочка. Витискаєш її і кажеш: "Ступіться, я їду". Так. Індійські дороги, типу, коли вони їздять просто без регулювання руху. Угу. Ну, і це також. Коли поїхав в Мармарис, це курорт в Туреччині, і там на все місто один світлофор, а перехресть багато. Про світлофори теж цікава була одна інформація про те, що в Нідерландах десь на одному перехресті 15 з 18 світлофорів забрали, і за 4 роки до того було 36 аварій,
а потім за два роки після того дві аварії на тому перехресті. Там справа в тому, що реорганізовують зараз в багатьох країнах зі перехрестя зі звичайних на кільцеві. І там ти в будь-якому разі повинен загальмувати, тому що в тебе нема руху прямо, тоді треба об'їхати по кільцю. І як мінімум ти вже маєш більше часу, щоб подивитися, чи хто там їде. Чесно кажучи, в нас кільця не сильно вирішують ці справи. В мене в місті принаймні. Кільце має менше перетині траєкторії. Так, але все ж... На власні очі бачив цей ефект. На перехресті. Це була ніч, 12 ночі. Типу, пусте місто, майже пусте. Світлофор, який ще працює. Їхали дві машини, майже одночасно. Але в одної переключалися з зеленої на жовту, з другої з червоної на жовту. І хоча там є, там ніби продумано все, є певний інтервал часу, ніж коли тут стане уже зелене, то тут вже давно буде червоне. Але було темно, було пусте місто, і водій, який ще думав, що не встигне, він думав так, пусте місто, я встигну. А той думав, пусте місто, я поїду чуть швидше. Вони стукнулися, реально в пусто, це було дуже дивно з балкону, дивився, це було дуже дивно, тому що пусто, майже немає машин. Гравітація. І закінчилося тим, що цей виїхав швидше, цей не встигав, думав проскочити, бачив, що не встигає, почав об'їжджати і заїхав в стовп. І так серйозно заїхав, там подушка спрацювала безпеки. На щастя, всі живі, але це було так вау! Це другий, так? Другий просто зачепило, там теж. Розквасила машину, коротше, було дуже дивно. Щодо світлофорів, не настільки фатально, але ми жили в Харкові якраз це під час блокаутів, може не в найстрашніший час, і там економили світло за рахунок того, що ввечері просто не освітлювалось місто, в тому числі відключалось світлофори. І от в день ти йдеш, там водії якби ліхачуть, на мій непрофесійний погляд. Вночі просто на блокпостах розквашується. Так, вночі просто не можна переходити дорогу, особливо якщо у вас тут нема толпи. Якщо ж має виключити почуття безпеки. Там за цей час блокаутів кілька машин, якщо не кілька десят, розквасились на цих блокпостах. Там було дуже страшно навіть під світлофором дорогу переходити, а без них. Взагалі. Не знаю, у Львові, здається, навпаки було, що воно подіяло, що більше водії там зупинялись, і загалом. Тут центр просто не сильно, щоб асфальтований, бруківка. Це постійно багато людей, мені здається, лазить все по дорогах. Вузенькі вулички. От, до речі, що стосується статистики, мені завжди було цікаво проекспериментувати, наприклад, взяти, мовно кажучи, зріз суспільства 1% з найвищим IQ, помістити їх окремо в замкнене середовище і подивитися, як там через 100 років у них буде, який у них буде розподіл IQ. У мене припущення, що він у них знизиться до стандартного по популяції. Вони задушнять одне одного. Ось. І так само, що буде, якщо взяти, от, наприклад, умовно, мільйон найбільших егоїстів, помістити їх на острові, подивитися. Тому що... А я знаю краще цього. Це станеться не тому. Це станеться тому, що існує регресія до середнього. Про цей спільний простір ще пару цікавого. Що там встановили, що коли стає 110 автомобілів за годину, люди самі переходять на боки вулиці і, повертаються до цієї системи розподілу. Тобто там, комфортно для людей, це коли 90 автомобілів в годину. Це, дуже мало. Мені важко уявити, але це дуже мало. От, при цьому цей простір, нормально для людей функціонує, а якщо вищий показник, то це вже фактично простір для машин, а люди підлаштовуються під це. Так що, 3 автомобілі за хвилину, за 2 хвилини проїжджають. І ще там, проти цього простору дуже виступали організації незрячих, з поганим слухом людей, тому що для них це зовсім не підходить, або для них треба якесь щось дуже додаткове туди додавати, і якби це мінус.
От, хоча знизився рівень аварій сильно там і типу швидкість. Знизилась кількість. Так, ну тобто їздити машинам там їздити незручно. Це фактично витіснення автотранспорту таким способом з певних зон. Але ця концепція дуже набула популярності в Європі дуже в багатьох країнах. Тобто в 90-х це ввели там, типу, почали якось з цим працювати, і 2000-ні роки там аж до 10-х це якби впроваджували. От, ще щось цікавого було. Ви, напевно, знаєте цей випадок. У Швеції в 67-му році змінювали їзду з лівої на праву смугу дороги. Так, і там на 40% зменшилось звертання в страхову компанію в той час. Впала кількість аварій. Але оці звернення в страхову повернулися до норми через 6 тижнів, а через 2 роки відновився рівень смертності. Тобто, якби це діє, але якийсь ну, певний період. Це, в принципі, ефект досвіду водія, що спочатку, коли водій тільки вчиться їздити, він типу, спочатку не допускає помилки, потім він починає їздити обережно і уважно, в нього знижується кількість аварій, а потім от десь 3 роки досвіду, це такий критичний період, коли ти знову знижується увага і знижується кількість аварій. 2 роки не можна часто робити помилки, щоб тимчасово. Треба постійно якісь додаткові фактори ще додавати, щоб тримати увагу. Я питаю по собі, що там перші 2 роки просто страшно. Страшно їхати з швидкістю 60 км. Просто б'єш колись точно. А потім, да, потім це падає. Окей, і пару ще прикладів інших. Ну, про велосипедні шоломи. Там щось дуже їх вводили і проводили якісь дослідження, які начебто показували, що діє, але потім був, ну, провели такий масштабніший аналіз, і були виявлені прям там сильні методологічні помилки в тих дослідженнях. Та, і було встановлено, що вони знижують, якби, ну, погіршують ситуацію, що більше травмування. Ні, що, ну, що збільшується травматичність велосипедистів з шоломами. Ну, і там ще одне цікаве було встановлено, що до них, до велосипедистів у шоломах, ближче відстань, ну, з ближчою відстанню проїжджали автівки, не набагато, там в середньому на 8,5 сантиметрів, і це, в принципі, типу, не критична була різниця, але тим не менше такий, типу, ефект був. Було 10 сантиметрів, стало 1,5. Ні, це все було більше метра, більше від метра, тому, якби, вважають, що це не настільки важливий ефект, але, типу, що він, в принципі, є. І далі ще у спорті. Я скажу, що ну, не знаю, як там загальна статистика, але моєму колезі шолом врятував життя, коли його збили. Велосипедистом. Да, бо там є якась різниця між мотоциклістами і велосипедистами. Для велосипедистський шолом це тільки зверху тут. Там легенька така шляпка. Так, ну, якби і по дослідженнях також, якби в мотоциклетні шоломи вони типу значно безпечніші. По спорту в карате провели дослідження, яке показало, що якщо ну, носіння рукавиць, воно призводить до того, що сильніші удари і більше травматичності через це. Це в карате. Потім щодо лижних шоломів, там суперечливі різні дослідження. Останнє, що начебто немає від шоломів негативного ефекту. В регбі встановили, що шолом призводить до більш ризикованої поведінки. В парашутному спорті теж, що введення додаткових заходів безпеки просто сприяє тому, що більше людей ну, якби взагалі практикує парашутний спорт, і це призводить до більшої травматичності. Краще давайте, щоб не було травм, взагалі не будемо в ці рюкзаки парашути класти. Травми знищать. Я знаю, що парашути треба окремо викидувати. Зараз проблема на війні в тому, що людина, яка одягає бронік, вона вважає, що вона збереглася і потім зможе завантажитися. Та ну. Казали, що це не у всіх таке, але часто буває, що люди більш ризиково діють під час бойових дій через те, що вірять, що їх бронік і каска від усього врятують. Ну, якщо там порівнювати з тими, хто не має броніка і каски, то вони просто обережніші, вони не лізуть туди, де їх вони може поранити. Так ви задаєте, як починалося, наші якісь там типа волонтери з каски стріляли в упор з пістолета, ой, не тримає, погана каска. Ще така штука, обережніше діють ті, хто вже давно
Вони набагато обережніші. Ну ви ж ті, хто вижив. Молоді це... Власне, тому і вижили, тому що обережніше. Mm-hmm. Надивилися цих Call of Duty і вилазять, думаючи, де втирі. Ще Джон Уік, так? І ще про ефект Пельцмана пропускали під час ковіду, під час вакцинації. Типу, чому після вакцинації ріс рівень захворюваності? Тому що люди, типу, всі да, розслабились, можна йти тусити. От. Ну і там ще якби питання про це відчуття небезпеки, наприклад, в цьому ж спільному просторі. Теж якесь проводили дослідження, яке встановило, що люди мають більше відчуття небезпеки під час руху такою дорогою, це логічно. І з одного боку, якби воно ж і позитивно, цього і добивалися, власне. А з іншого боку, ну, якби, можливо, комусь воно зайве, можливо, когось воно там напрягає, да, занадто в цей час. До речі, цікаво, ще є зворотній ефект. Ну, будів, ви, напевно, знаєте, що є спеціальні знаки, які поражають, що попереду така ділянка дороги, на якій були аварії найближчі. Точка. Да, точка і знак оклику, і точка. І, типу, вона каже, що тут небезпечно. Чи ти після цього будеш почувати, ну, чи це зменшує, чи не зменшує? Це відволікає. Варіюється. Ну, я завжди помічаю тобі цей знак, бо там небезпечний такий. Найліпше лишити машину, яка розбилася так вщену. Але ти бачиш це один раз. Якщо ти будеш проходити 10-20-30 статуї школярів, які щоб ти звертав увагу, ніби дитина переходить, а потім ти звикаєш до того, що всюди статуї школярів, не бачиш справжнього школяра. То це ж якраз ефект кобри. От я ще хотів просто розказати. Я тиждень тому десь приблизно хотів взяти тему на цей, на цю зустріч. Я почав читати і зрозумів, що не розумію, чим воно відрізняється від всього іншого. І я це зрозумів десь зараз, от, під час обговорення, тому я все-таки можу розказати про rebound effect і парадокс Джемонса. Це дуже пов'язані дві теми, їх разом треба розказувати. От, власне, rebound effect, він ну, перекладає, Google мені його перекладає як ефект відскоку. Тобто, мені би навіть здавалося, що тут правильніше recoil робити англійський термін, але є rebound. От, значить, це той самий ефект Пельцмана, якщо ми в ньому небезпеку замінимо на витрату якогось ресурсу. Значить, помічений він був, коли ще були парові двигуни, і з'явилася певна модернізація, яка дозволила використовувати в цих двигунах паливо ефективніше. Тобто потрібно було менше вугілля спалювати на той самий, ту саму роботу, яку виконував цей двигун. І виявилося, що споживання вугілля сумарне від цього не зменшилось, а збільшилось. От, значить, суть в чому, що чим ефективніше ми можемо використовувати цей ресурс, тим більше його потім залишається, і тим збільшується попит на нього, тому що більш ефективно можна його використовувати. От, і на основі цього можна розрахувати, власне, коефіцієнт ребаунда, коефіцієнт відскоку, який, якщо виділити 5 таких випадків, якщо він менший за 0, це навпаки, ми, припустимо, придумали модернізацію, яка нам дозволяє на 20% заощадити там витрату вугілля, а споживання вугілля зменшилось ще більше, ніж на 20%. Це так звана суперконсервація. Я, на жаль, не знайшов прикладів справжніх, де це сталося, але ну, припускаю, що тут вже задіяний якийсь дійсно фазовий перехід того процесу. Тобто це якийсь критичний ресурс був, якого, заощадження якого дозволило уникнути якоїсь іншої там небезпеки критичної. Ось. Потім є нульовий ребаунд, тобто відсутність відскоку. Це коли ми запровадили модернізацію, яка на 20% знижує витрату, і в нас на 20% знижилось споживання цього ресурсу. Тобто, умовно кажучи, залишилися всі ті самі користувачі цього ресурсу, тільки нам вдалося його менше витрачати. Ось є частковий ребаунд, це коли коефіцієнт між нулем і одиницею. Тобто ми ввели модернізацію на 20%, а споживання ресурсу зменшилось на 10%. Тобто за рахунок того, що вивільнили все якийсь ресурс, інші споживачі почали його використовувати, він став для них доступний. Повний ребаунд – це коли коефіцієнт дорівнює одиниці. Тобто ми ввели
модернізацію якусь, а витрата цього вугілля чи будь-якого іншого ресурсу залишилась на тому самому рівні. Тобто це, умовно кажучи, означає, що в нас є той самий ресурс, і ми його витратили на більшу кількість процесів. І от, власне, коли п'ятий випадок, коли коефіцієнт ребаунда більше одиниці, це означає, що ми ніби оптимізували процес, ми зменшили витрату вугілля на цей процес, а загальне споживання вугілля у нас збільшилось. От, і це, власне, і цей п'ятий випадок і називається парадоксом Джевонса, власне, який був спостережений саме на витраті палива, ну, і він потім після вже вугільної епохи він і репродукувався, і, мені здається, і на бензиновій епосі вже. Тобто, коли у нас з'являється більш ефективний... Це з тими було дорогами, ти даєш потусний ресурс, так. А падає... От, тому мені весь час і здавалося, що це все один і той самий пункт, ми розказуємо по-різному. Ось, що збільшується кількість споживачів, стає... А, і ще що тут хотів розказати, що... В термінах економічних кривих це відбувається, коли у нас крива попиту і пропозиції еластична, тобто вона йде полого. Це означає, що зниження ціни цього ресурса на невелику величину зразу збільшить попит на велику величину. Відповідно, споживання збільшиться сильно. Ось, і коли це саме економічна крива, коли у нас по вертикалі відкладені гроші, ціна, власне, одиниці продукту, то це добре. Це, власне, є те, на чому тримаються економіка і знижки. Так, ми знижуємо ціну трішки, але споживачів стало настільки більше, що в сумі ми заробили більше. А коли це не долари, а коли це якийсь обмежений ресурс, власне, типу цього вугілля, то і виникає оцей парадокс Джевонса, що ми ніби здешевили процес, але витрата цього ресурсу стала тільки більшою. Ну, приклад суперконсервації, можливо, мені здається, що може бути впровадження інновацій, ну, наприклад, в сільському господарстві, і це призводить до зменшення використання робочої сили як ресурсу. Mm-hmm. Зокрема, колись це 90%, зараз менше 10% в розвинених країнах, ну, по робочій силі. Але зараз більше населення, і в обширних числах, напевно, певне збільшення було 100 років тому. Я про відсотки кажу, що в відсотках. Але парадокс спрацював все одно. Ну, окей. Тоді можна узагальнити, що суперконсервація працює тоді, коли ресурс обмежений. Його... Але мені здається, що тоді, коли у нас є критичні і некритичні задачі, і коли його раптом почало вистачати на... Коли ми змогли закрити критичні задачі, то вони перестали створювати якийсь додатковий негативний ефект. Тобто це може бути в медицині, якщо ми навчилися займатися профілактикою тої хвороби, яку ми раніше лікували. Тоді ми можемо невеликим імпрувментом якби досягнути виявлення хвороби на більш ранній стадії і заощадити зразу більше ресурсів, ніж величина того імпрувменту початкового була. Дякую. Отже, всі знають про ефект плацебо, який використовують дуже часто фармацевтичні компанії. А я хочу розказати про менш популярний ефект ноцебо. Зворотний від плацебо, який полягає в тому, що негативні очікування від лікування будуть зменшувати ефективність цього лікування або зводити його до нуля. Буквально це як виглядає. Ви вважаєте, що ця пігулка не подіє, і вона не діє, хоча в неї і є лікувальний ефект, доведений лікувальний ефект, а не як в гомеопатії, наприклад. І завжди, чи майже завжди використовують при дослідженнях ефективності ліків перевірку не тільки на плацебо, а й на ноцебо ефект, щоб визначити, які побічні ефекти справді викликаються ліками, а які викликаються людськими очікуваннями чогось поганого. Наприклад,
якщо не про ліки, такий цікавий експеримент був, коли перевіряли, чи викликають мобільні телефони головний біль, то групі, яка казала, що в них посилюється головний біль при використанні мобільних телефонів, давали макет мобільного телефону, і все одно головний біль посилювався. От приблизно так воно працює. Я модифікував ефектно це, бо до настільних ігор, і в мене є така класна гра, Periodic, вона побудована на ідеї таблиці хімічних елементів. І як тільки люди бачать, що це гра на тематику хімії, вони такі: ой, ні-ні, вона дуже складна, я не можу в неї грати, я буду тупити постійно. Хоча правила там дуже прості, і вона досить цікава. Тобто людина очікує негативного ефекту від чогось, і цей ефект настає потім. Тобто, коли люди зі мною грають в цю гру, вони такі: ой, ні, вона щось не цікава, взагалі така складна, я не хочу в неї грати. Це як з програмуванням буває часто. Я розповідаю, що, наприклад, якось сказав, що ой, які жарки, люди розкупають туалетний папір, типу. І люди справді почали його розкупати, хоча це була брехня. І якби створили дефіцит паперу. До речі, Катя щойно нагадала, стосовно очікувань, наприклад, в економіці. Думаю, що багато хто знає, що інфляційні очікування впливають на інфляцію більше, ніж монетарні фактори. Так. Куди люди так впадуть? Да, тобто люди очікують, що будуть дорожчати товари. Люди очікують, що будуть дорожчати товари. Відповідно, вони під це підлаштовують свою поведінку, товари в результаті дорожчають. Ще більше, ніж очікують. Да, да. Ну і тому Нацбанк, наприклад, переходить, вже давно перейшов до політики інфляційного таргетування. Говорить, що така-то буде очікувана інфляція, такі-то інфляційні очікування і така-то ключова ставка. І в результаті всі ці фактори дозволяють тримати інфляцію на контрольованому рівні і, в принципі, розуміти, що буде. Я ще хотів розказати вам випадок ще один зі свого життя про ефект ноцебо. Він у нас в селі моїх бабусі і дідуся дуже сильно поширений і, мабуть, поширений в більшості сіл, особливо серед літніх людей. Це їхнє ставлення до лікарнян, до лікарів, до лікарень. І в чому суть? Коли в мого дідуся стався інфаркт, він про це не знав 2 тижні десь приблизно, тому що не хотіли викликати лікаря, тому що якщо лікаря викликати, то він скаже, що все дуже погано і треба вже лягати в труну. Коли все ж йому стало настільки погано, що довелося викликати швидку, він... У нього ці негативні очікування настільки сильно повпливали на його стан, що йому його рознесло просто повністю і емоційно. І він їде в лікарню, його везуть, точніше, в лікарню в швидкій. Він кричить: не хочу я, покладіть мене назад, я там собі десь тихенько в себе в ліжку помру, а лікарі мене точно вб'ють. Слухай, а що такого поганого, щоб тихенько померти в ліжку, якщо людині вже жити? Нічого, нічого. Просто давайте ми не будемо зараз оцінювати. Я просто розказую ситуацію без оцінки якоїсь. Це просто дуже воно дуже добре ілюструє на життєвому прикладі ефект ноцебо. Приїжджає, привозять його в лікарню, і він вже з останніх сил кричить: тільки не до того лікаря, бо в нього всі вмирають. При цьому лікарі все це бачать, ну і провели йому там діагностику первинну, якусь аналізи взяли і сказали дядькові,
моєму, його сину, що він до ранку не доживе. В такому стані люди просто не живуть до ранку. В результаті дідусь прожив ще півтора роки. Тому ж оце очікування негативних наслідків його настільки розковбасило емоційно, що це дуже сильно вплинуло на показники його тестів, ну, аналізів. А як це, до речі, пов'язано? От ефект плацебо, я так ніколи не заглиблювався в те, як насправді ефект плацебо може впливати на стан людини, коли грають роль якісь, ну, об'єктивно біохімічні процеси. Як психологічні очікування можуть впливати саме... Ти знаєш, організм відновлюється сам, він намагається... Ну як нервова система може на це вплинути? Ніяк не впливає. Просто організм відновлюється, а тобі здається, що це діють якісь певні віки гомеопатія. Ти виздоровів, і ти вважаєш, що гомеопатія, яку я... Ефект ноцебо, наприклад, от про пігулки, і взагалі от про цей, про, давайте на ситуацію, яку я розказував, про мобільні телефони. Коли людина очікує негативних наслідків, в неї підвищується тривожність, виділяється холіцистокінін. Активується холіцистокінін, який якраз посилює головний біль. Холецистокінін. Мені здається, що тут ще, знаєте, грає роль, що ти, коли уявляєш щось погане, ну, це можеш настільки добре уявити, от, наприклад, зараз всі уявимо, як це, коли болить голова. І якщо вірити, що ми не просто це уявляємо, а вона дійсно має через щось заболіти, то може бути важко відрізнити реальність від того, що ми собі надумали. Ні, тут може реально виникнути біль. Тут вже в цьому і суть, що виникає реальний головний біль, а не уявний. Просто його механізм його виникнення інший буде від твоєї тривожності. А як ми перевіримо, що це реальний головний біль? Тобто як? Ну, от в прямому сенсі, як перевірити, що безпосередньо людина в цей момент відчуває біль, а не уявляє його. Може МРТ якось робити? По МРТ зрозуміло, що ні? Ні, ну, просто... Плаця, бо мені здається, що серотинін на гіпотезу є, що серотинін одночасно відповідає гормон за позитивні емоції і впливає на запальні процеси. Просто утворюється якийсь... Тобто оптимістом бути вигідніше. Так, однозначно. А ще вигідно обійматися. Ні, бачиш, дуже з ким. Якщо... Росіянами. Ні, там ні. Однозначно. Дуже добре, якось мене закачаєш. Задушити вигідно. Якось так.